На головній площі Києва проводжають учасницю Євробачення від України Міку Ньютон. 12 травня 6-ю за списком вона буде виступати в Дюссельдорфі з піснею «Ангели». Співачка обіцяє справжнє шоу. У нас буде інтересний номер, необычний номер, який ще не бачила. Євровидіння, зрителі Євровидіння, і це буде душевно, просто у нас буде 4 чоловіка, це Толік Залєвський, всім відомий еквілібрист, я, бек-вокал, ну і один сюрприз, який ми держимо в секреті, тому що ми переживаємо, щоб все вийшло. Мікі Ньютон 25 років. За свою кар'єру вона встигла не тільки випустити 3 альбоми, а й знятися в кіно. Підтримати співачку приїхали і її конкуренти – учасник Євробачення з інших країн. Француз Аморі Василі виконує пісню на корсиканській мові – діалекті італійської. Йому 21 рік, і він один з наймолодших професійних тенорів світу. Букмекерські контори вже пророкують йому перемогу на конкурсі з його піснею «Мрія». У моїй пісні йдеться про любов чоловіка до жінки, яка його залишила. Хлопець постійно про неї думає і не може її забути. Пісня представниці Австрії Надін Бейлер теж про кохання. 20-річна співачка зізнається, спочатку хотіла виступати тільки в стилі акапела. Нам сказали, що це не дозволяється, і тому ми тільки розпочинаємо акапельно. Пісня про кохання і про те, що ми повинні відкрити наші очі для добра, позитивно дивитися на життя, піклуватися один про одного. Свої конкурсні композиції представили також дует «Ель енд Нікі» з Азербайджану і група «Здобши здуб» з Молдови. Умови конкурсу Євробачення не дозволяють голосувати за свою країну. Українці, які, звичайно, вболівають за Міку Ньютон, визначаються зі своїм вибором прямо на концерті. За француза буду. Класний парень, поє добре. Ні, ну голос у нього хороший. Мені подобається. Азербайджан и Франция. За француза пока. Да. Пока из тех, что мы пока. Видели. Из тех, что мы видели. Голос. Голос. Манера исполнения. Песня понравилась очень. Песня. У цьому році в конкурсі Євробачення візьмуть участь 43 країни. Переможця визначать шляхом телефонного і смс-голосування 14 травня. Більше 2000 делегатів і близько 10 000 відвідувачів взяли участь в найбільшій у світі виставці громадського транспорту, яка відбулася минулого тижня в Дубаї. Цього року найбільше обговорюються можливості подальшого розвитку сектора громадського транспорту. Регіон Близького Сходу дуже потребує громадського транспорту. Найближчі 15 років буде виділений величезний бюджет – близько 80 мільярдів доларів. Від більшості арабських країн це потребує приділити велику увагу інфраструктурі – терміналам, метро, залізницям, трамваям, автобусам і іншим допоміжним об'єктам. На виставці були представлені новітні досягнення в області транспортних засобів, інформаційних технологій, устаткування і послуг. Як вважають фахівці, щоб вирішити транспортні проблеми у світі, необхідно перемістити фокус з автомобілів на інші види транспорту. Ви не зможете вирішити проблеми транспорту в містах, концентруючись тільки на автобусах. Вам також потрібна інфраструктура залізниць, інакше ви застрягнете в пробках на цілий день. Це проблеми і для туристів, і для бізнесменів, і для жителів великих міст. Конгрес і виставка організовані Міжнародним союзом громадського транспорту. Його основна мета – до 2025 року подвоїти частку ринку громадського транспорту у світі. Подібні заходи допомагають порозумітися представникам індустрії з тими, хто визначає подальший політичний курс. Відвідувачі, як правило, з еліти суспільства, керівники компаній та представники урядів. Ті, хто приймає рішення щодо майбутнього громадського транспорту в світі. Тому важливо зрозуміти, на що вони звертають увагу. На основі цього ми будуватимемо свої майбутні розробки. Міжнародний союз громадського транспорту виступає також за розвиток у світі громадського транспорту, нешкідливого для довкілля.
Люди в захисних костюмах і протигазах окутані помаранчевим димом. Так активісти руху «Грінпіс» у Бразилії протестують проти використання атомної енергії. Свою акцію вони провели 25 травня в Ріо-де-Жанейро біля будівлі Бразильського державного банку розвитку. Минулого місяця Національний конгрес Бразилії схвалив будівництво третього атомного реактора під назвою «Ангра-3», а державний банк розвитку оголосив про виділення майже 4 мільярдів доларів на проведення. Після аварії на Фукусімі весь світ переглядає стандарти безпеки для будівництва нових атомних станцій. Німеччина, що має у своєму розпорядженні технологію, яка буде використовуватися при будівництві бразильської АЕС «Ангра-3», вже підняла питання з приводу цієї технології 70-х років і планує переглянути заходи безпеки, призупинити будівництво нових станцій. Окрім цього, активісти «Грінпіс» закликали уряд відмінити плани з розширення атомної програми, а також поступово закрити вже існуючі атомні електростанції. Атомну станцію «Ангра-3» планують побудувати в прибережній зоні між Ріо-де-Жанейро і Сан-Паулу до 2013 року. Пісням радянських часів та під звуки оркестру цими вихідними зустрічали учасників 36-ї звітно-виборної конференції обласної організації КПУ. В Херсонському палаці молоді зібралося більше 200 представників партійних осередків з усіх районів області. Головна ціль сьогоднішньої конференції – це отчет обласного комітету партії за 3 роки роботи з 2008 по 2011 рік. Ми отчитаємося о роботі самого обласного комітету, бюро, оцінюємо роботу всіх районних партійних організацій, городських партійних організацій. Буде зроблена оцінка діяльності первинної партійної організації. Також на конференції читається о своїй роботі обласної контрольно-ревізійної комісії. Лідер херсонських комуністів Анатолій Тарановський у своєму звіті відзначив райони, в яких за трьохрічний період найбільш активно збільшувалися партійні ряди. Серед них Білозерський, Голопристанський, Каховський, Скадовський та Трюпинський райони. Також були виділені райкоми КПУ, яких під час предвиборних кампаній була найкраще побудована організаційна робота. Наша найбільша перемога в попередній період – це виборча кампанія. Коли 16 комуністів поступили по нас вибрано до районної ради, 70 по всіх селищних і сільських радах, 2 від нашої партії селищний голова Чаплинки Фауста Олексій Георгійович і селищний голова Асканія Нове Поліщук Вадим Миколайович. Проводилася дуже велика робота з виборцями. Рішались їхні насущні питання, проблеми. Многим змогли допомогти, і за счет этой помощи ми змогли увеличити свій процент на цих виборах, як на сільські совети, так і на виборах президента України. Делегати конференції обговорювали свою повсякденну роботу, зокрема ті, хто намагається вирішити безліч проблем, як депутати місцевих рад, наголошували, що вони не завжди знаходять спільну мову з представниками провладної партії. Ми не згодні з тим, що закриваються школи, що скорочуються медичні заклади. Це називається шлях оптимізації. Ніхто не говорить, що це скорочення, адже, звичайно, це просто скорочення. Під час конференції перед комуністами області були поставлені задачі – створити первинні організації при кожній сільській раді, більш активно співпрацювати з громадськими та профспілковими організаціями, вести системну роботу з поновлення кадрів. В цілому звітно-виборна конференція пройшла в діловій атмосфері. Наприкінці обрали новий склад обкому та контрольно-ревізійної комісії, а також визначили делегатів, які представлятимуть Херсонщину на 44-му з'їзді Компартії України. Ірина Мізінцева, Віталій Бізюк, телеканал Херсон Плюс.